Гонитва за рейтингом у Лос-Анджелесі, де тривають останні приготування до церемонії вручення Оскарів, команда кіноакадемії з останніх сил шукає спосіб підняти популярність телевізійної трансляції, яку останніми роками дивляться дедалі менше глядачів. Що саме придумали і чому голівудські зірки проти? Дмитро Анопченко стежить за останніми подіями у кулуарах. Величезні сової червоного килима, який тільки в 3-4 і можна зрушити з місця, розгортають під спалахи фотокамер. Стежити за тим, як дорожку стелитимуть, найцікавіше видовище для туристів, котрих наче магнітом тягне на голівудський бульвар. Тут, біля Dolby Theatre, де вже цієї неділі відбуватиметься церемонія, цими днями дуже багато людей. Це і шанувальники кіно, і численні туристи, які наївно сподіваються хоч одним оком побачити кінозірок на червоній доріжці і роблять традиційні селфі. Втім, незважаючи на весь цей ажіотаж, зрозуміло, Оскар переживає не найкращі часи. Це ні для кого не таємниця. Рейтинги телевізійної трансляції, на жаль, падають. І оскарівська команда зараз шукає хоч якийсь рецепт, щоб виправити ситуацію і змінити тренди. Хоча кіно в Америці і досі найважливіше з мистецтв, по телевізору церемонію рік у рік дивляться дедалі менше. Оскару потрібна молодша аудиторія, а вона у всесвітній павутині. Тому цього року головні надії, ви здивуєтеся, саме на Твіттер. Там буде пряма трансляція, під час якої користувачі зможуть ставити запитання зіркам і коментувати їхні сукні. А біля червоного килима розмістять навіть 10 спеціальних телекамер, власне, для інтернет-трансляції. Продюсери також намагалися зробити шоу коротшим і вручити частину призів поза ефіром, доки глядачі дивитимуться рекламу. Але тут розлютилися кіноактори, мовляв, що за зневага до колег, і відмовилися від такого сценарію. І ще одна спроба накрутити рейтинги – це чутки. У Голлівуді зараз тільки про це і пліткують, мовляв, оголосивши, що ведучих цьогоріч не буде, кіноакадемія насправді готує на цю роль Вупі Голдберг. Та ж усім сказала, нібито застудилася і захворіла, але цілком ймовірно, що поти вчить тексти. Таємні приготування і на оскарівській кухні. Знаний шеф-кухар Вольфганг Пак, який вже 25 років годує зіркових гостей церемонії, свої кулінарні сюрпризи для кожного актора власні оголосить лише під час вечері на честь лауреатів. А зараз здебільшого інтригує. Моя їжа схожа на цьогорічний кіноконкурс. Є відгумін Азії, присмак Італії, аромат Франції. Це вже в 25-й, я куховарю для зірок. Пам'ятаю, коли це сталося вперше, то кухню облаштували в наметі на відкритій парковці, де нас дощем заливало, вітер був страшенний. Зате зараз я маю тут одразу дві найсучасніші кухні. Тож, який він? Смак оскарівської вечері для зірок можна уявити вже зараз. А про смак перемоги вони самі мріятимуть до останнього. Жодних натяків та інсайдів, імена переможців традиційно стануть відомі лише тоді, коли їх оголошуватимуть зі сцени. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».